Дорога молодь, брати, сестри, браття, служителя, хористи, всі ми разом з вами хочу сказати слава нашому Господу. Бог дарував для нас ще свою милость. За цих 2 роки переживань, коронавірус, трудності, великі зміни прийшли в край, де ми народилися, війна, проливається кров, над нами ще є милость Божа, слава нашому Господу. За ці служіння сьогоднішнє, ранкове, вечірнє, завтрашнє, були згода церков поститися і молитися. І я чув вчора, коли молилися, Господь предназначив своє благословення. Слава нашому Господу! Щоб кожна душа, хто приїхав десь далі, зближче десь, всі разом помістити церкви, ми сьогодні відчули Божу присутність. Браття, сестри, це досить важливо в нашому житті. Жити з Богом, для Бога, посвятити свої роки молодості. Це найбільше щастя на землі, це найбільша радість перед Господом. Це найбільше радуються батьки, коли дітки служать Господу. Радості більше і немає на землі. Від приобретення, від вашого того, що маємо багато, воно так радості мало більше приносить в нашій житті. Но коли бачать служителя, бачать батьки, дітей, внуків, які знають Бога живого, служать йому, то більшої радості на землі немає. Слава нашому Господу, браття, сестри! І ви щасливі в Домі Божому, в Домі молитви. Я так розсуждаю, де то взяти пищі для кожного, браття, сестри, щоб накормити кожну душу. І ми довіраємося Святому Духу Божій благодаті, яка вона є многоразлічна, і вона має для кожного свою поживу. Слава Господу! В нього є ця жива вода, і її хватить для кожного серденька, хто сьогодні прийшов на це місце, браття, сестри. Хай Бог нас рясно благословить. Я буду читати Боже Слово, розуміючи, браття, сестри, те, що, можливо, і строге слово, і так само і молитви, і переживання. Господи, що ти хочеш сказати сьогодні для мене, для народа твого, Господи? Я теж беру до себе, як-то провіраю себе. Хочеться смиренним бути перед Господом, хочеться пережити благодать Божу, як переді мною свідкувала сестра Женя Поліщук. Може, хтось ще так не чув, може, під'їхали. Бог явив для неї велику милість. Вона сказала, як від переслідування, але вона була скорчена. Вона не могла ходити, вона не могла її привезти додому, якби помирати. Но коли була звершена молитва, і ще молитви були, і ця остання молитва, що Бог ісцеляє. І вона встала, і тоді почала свідкувати. Слава нашому Господу! Як живий свідок сьогодні серед нас. Бог продовжує десь біля 90 років, сестрі. А вона може свідкувати про милу Божі, бо вона цього не може бути. Вона ж навіть показувала, коли я чув свідчення, платячка, який пошила мама, коли вона була скорчена, така маленька. А коли вона так само, браття, сестри, потім, і вона так все показувала, як доказательство, що є живий наш Господь. Слава нашому Богу! Хай нас Бог благословить. 2 вірші і слова Божого, книга пророка Ісаї, 17 розділ, 10, 11 вірш. І знову заповіту прочитаємо також деякі місця. І бо ти забив Бога, спасіння твоєго, не вспоминав о скале прибежища твоєго, от того розвел увеселительні сади і насадил черенки от чужої лози. В день насаждения твоєго ти заботишся, щоб воно росло, щоб посеяне тобою рано розцвіло. Но в день собирання не куча жатви буде, но скорбь жестокая. Жатва приходить на наші діла, на наші строєння. Приходить вона у молодості, вона приходить і в старших роках. І в кінці, браття, сестри, теж будемо пожинати те, що ми сіяли. Новий заповіт читаємо Боже Слово, послання к римлянам вже сьогодні, браття, читали це місце, але якби тема цього собрання – я хочу ще нагадати 22-й, 23-й вірш. «Но нині, коли ви освободились від гріха і стали рабами Богу, плод ваш є святость, а конець – жизнь вічна. Ібо возмездя за грех – смерть, а дар Божий – жизнь вічна во Христе Ісусе Господе нашим». І ще одне місце
Це Галатам 6 розділ. Ми прочитаємо 2 вірші 7 і 8. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и пожнет. Сеющий плоть свою от плоти пожнет тление, а сеющий в дух от духа пожнет жизнь вечную. Дві жатви, братья и сестры. Сіяв чоловік, розумів це, та написано пророчество о Дамаску, про такий город, про те, що теж якесь було заняття, города укріплені, дома. І Слово Боже каже, що не останеться ніякого місця, все буде розрушено, прийде жатва. І так би образно кажучи, браття і сестри, Слово Боже говорить, і в нашому житті так само є жатва. Конець вічна жизнь – це тоя жатва. Ходження святої жизни перед Господом во всякое время, і приходить жатва, вічне життя. А якщо в плоть, по плоті живемо, то теж жатва приходить. І каже, пожнеш тлення, вічність, розлука з Богом назавжди, навсігда. Так говорить Писання, браття, сестри. Нема серединки. Люди сьогодні вибирають якісь серединки, шляхи, знаєте, є таке тепле положення християнина. Не холоден і не горяч. Нравиться мені це, я це роблю. Не нравиться, не роблю. Люди находять, там написано, Екклезіаста, ході по путях, по відєнню очей твоїх, по відєнню серця твоєго. Веселись, юноша, в юності твоєї, да вкушай серце твоє радості. Це погано чи хорошо, браття, сестри, вкушати радості? Ну, ми не погано так. Радіти, веселитися. А коли проповідується, що треба плакати трошки, смиратися, воно якось так, знаєте, неумістимо. Ну, хай старші люди плачуть. Вони життя таке прожили досить сложне, вони мають про що проплакати. В нас гарні дома, машини, холодильники повні, їжі, браття, сестри, ми маємо досить багато. Це милость Божа. За це теж треба пильнувати. І Слово Боже завжди каже, я прочитав те місце, що буває, коли людина возростає, каже, ти забив Господа Бога, не вспомнив о скалі прибіжища твоєго. Думаю, чого так забуває людина? Може забути в розкоші, в трудностях більше людина прибігає до Бога, кажуть, як тривога, то до Бога. Но в такий час, коли, знаєте, все дозволеність, все возможно, нема таких чітких границь, вони бувають розмиті, особливо десь проповідують братія цю молодші, покоління старше і молодше, якось не можуть вмістити разом один одного, вибирають собі шляхи, лідери, десь таке слово взяли, його немає в Біблії, братя, сестри, і так далі, і ще дещо, і поручають, і люди ведуть, люди собі йдуть. Хороший, веде людей, веде молодіж. І знаєте, нам приємно для нашої плоті, браття, сестри, бути у веселительних садах. Ви розсуждайте самі, хай Дух Святий вам відкриє це, куди ведуть нас, куди ми поспішаємо. Але знайте, що душа завжди, вона хоче бути чимось наповнена. І якщо людина перебуває в Бозі, в благодаті Божій, її наповняє Дух Святий, Божа благодать. Це не смислимо, не зрав'яно ні з чим на землі, браття, сестри. Вона живе для Господа. Чи живе, чи помирає. Завжди Господня, браття, сестри. Но коли забуває за Господа, там Слово Боже каже, що теж і людина наповняє свою душу вже другим. Садами, черенки насаджуються саджанці. Не від тієї лози, що Господь дає, що він істинна виноградна лоза. Ну, хочеться взяти від тих народів, де вони живуть. Коло них, браття, сестри, хороші такі саджанці, заботяться, що воно швидко так росло, розцвіло. Тільки ніхто не думає, що жатва настане. А сьогодні в цьому собранні Бог говорить до мого і нашого серця, що ми сіємо в нашому житті, куди, де відпочиває душа твоя і моя, браття, сестри. Коли яких істочників ти був сьогодні є, браття, сестри, коли душа твоя нахиляється до живих істочників, до живої води, чи, можливо, до тих істочників, яка Біблія, не могуще держати води. І ви знаєте, тут написано, що ти забув Господа Бога твого. І від того людина, як забуває, вона хоче чимось наповнити свою душу. Так людини властиво, навіть невіруючі люди, щоб заспокоїти себе. Часом бувають неділя, там якісь вихідні дні, вони йдуть якісь кінотеатри.
Вони йдуть ще куди-небудь, щоб якось душу свою заспокоїти. Чимось її наповнити, бо душа завжди жажде такого, знаєте, чимось її заповняти. І коли заповняєш оцим мірським, людина живе в цьому світі, сіє цей плоть. А потім жатва приходить, браття, сестри. І Слово Боже каже, коли в тебе буде досить багато, я веду тебе в землю обітовану, коли був до Ізраїля цей, знаєте, такий закон був даний, каже, коли, то ти не забудь Господа Бога твого, який своєю рукою сильною вивів тебе із дома рабства. Не забудь, коли будеш мати гарні дома, коли будеш мати багатство, коли буде все плодоносити, сади, де тече молоко і мед, оця земля прекрасна. І було слово, каже, не забудь Господа Бога твого. Не забудь про скелю твого прибіжища. Браття, сестри, і проходив час, і люди забували. Таке печальне состояння. Народ Господній, який знав Божу силу, бачив чудеса, знамена, і Бог говорить, каже, що ти не забув о скалі твого прибіжища, бо коли забудеш, не повернешся до мене, не, о, брати, не знайдеш мене, то прийде жатва. І така жатва, думаю, скорб жестока я. Або та, український говорить перевод такий, що буде така скорбота невимовного болю. Не можна передати словами своїми. Така жатва, чоловік сіяв, розсуждав, насаджував, черенки брав від цієї лози чужої і все насаджував, браття, сестри, і приходить жатва. І я хотів би сказати, Слово Боже каже, помні Создателя твого, в дні юності твоєї. Дорога молодь, браття, сестри, Слово Боже каже, щоб ти не забув Господа Бога твого. Він дарував для тебе спасіння за твою душу, заплатив ціну свого власного життя, кров драгоценну віддав, тіло на ізбієння, заплачена твоя і моя душа, велику, не сріблом і золотом, но драгоценною кров'ю Ісуса Христа, як чистого і непорочно анса слави нашому Господу. Але ти пам'ятаєш, що і за молоду помні Создателя. Бо, каже, прийдуть такі дні, і ти скажеш, прожив життя, удовольствия нет в них. Я дивлюся на цього царя, який говорить, ми читаємо Екклезіаста, теж друга глава, я предприняв більші діла. Ну і непогано. Розвів себе сади, багато дечого построїв, домів багато. Думаю, на що багато, то маєш один дом, ну живи там, хорошо, но треба багато мати, тому що золото, серебро приобретає, і вроді теж непогано. Мати багато сьогодні, знаєте, теж Бог не проти, вроді, що ти маєш, да приобретаєш, да роздаєш бідним, да знаєш, як це правильно розподіляти. Бог не проти, браття, сестри, але Слово Боже каже, далі каже, я багато дечого прийняв, браття, сестри, для цього каже, але у веселі ці сади розвів, знаєте, щоб услаждали слух чоловіка, наняв таких півців, півіць, думаю, теж добре вроді, і різні музикальні орудія, щоб вони услаждали чоловіка. Правда, браття, сестри, ми теж любимо. Сідаємо в машину, там включаємо, щоб нам веселіше їхати було. Сьогодні появився рок і реп, і в кавичках, я його в кавичках кажу, це християнський, браття, там нічого общого немає, це мирська музика. Ми її включаємо, на перекрестках їдемо, браття, так знаєте, на сідушки так само, тому що воно дає для плоті, щоб вона так буйствувала, і ти не побачиш навіть того знака, і так далі, десь проскочив, тому що ми живемо, це є черенки чужої лози, браття, сестри. Вони так швидко ростуть, вони так, знаєте, прибирають таке досить швидко. Будь-які оці всі, бур'яни, воно так швидко, його не треба полоти, там не треба його очищати, обрізати. Воно саме гонить навіть, коли засуха, коли немає ніякого дощу, а будь-як гонить і гонить. Ото є черенки чужої лози, браття, сестри. А вони пользи ніякої, вони приносять вред, заглушають все, що добре. І якщо ти посадив якесь насіння, то будь-як цей заглушить це добре все і сам виженеться в гордості своїй. Так до нашого духовного життя, браття, сестри, у веселіті несе. І каже, я предприняв більші діла. Браття, сестри, і там різне музикальне орудія сьогодні появилося в християнстві, бубна, щоб для ритму було, знаєте, щоб було гарно. Я приїжджав в Україні,
Вони зразу ховають наші братів в подвалах десь їх. Я зайшов в подвал за ширмою, я любив заглянути, думаю, що там, може, яке святоє святих. Стоїть шість їх там, більші, менші і все. Каже, це для молодежі нашої. Вони, знаєте, їм так трудно співати під піано або під гітару, то вони ритму хочуть, щоб під ритм якось заспівати там, знаєте, все. Я згадав це місце, думаєте, що співаєте, як Давид. Я кажу до братів, слухайте, вони ноги мають. Вони вилізуть з підвала на сцену вашу. Вони кажуть, да, ні, братлі, то для молодежі. То для... Через два роки вилізли, браття, сестри. Я приїхав, на сцені стоять. Ну, прийшов пастир другий, сказали, що а чого вони в підвалі? То хай молодь собі влікається і добре. І бубнять уже, ритм вже хороший, гарно. Все, веселяться. Браття, сестри, моє серце не тому, що я хочу розказати для вас, поділитися. Де ж ти та жива така музика, що плакала твоя душа, серце твоє, щоб зближалося з Господом? Де ж ти така християнська музика, щоб нам почувствувати, знаєте, як той гусіт заграв там? Написано, Дух Святий коснувся Елісея, мужа Божого, яка там пісня, яка там мелодія була. І прийшла побіда від Господа, а це черенки чужої лози. Браття, сестри, вони так услаждають нас слух, нам так нравиться. І еклезіаст каже, я подивився на це все і сказав, ну, слава Богу, Бог мене благословив зверху і донизу, от верхніх, нижніх істочників, слава Господу. Так, браття, сестри, чи ні? Оглянувся і сказав, суєта сует і томлення духа. Втомився від того багатства і того золота, втомився від тих усіліких пісней. Так, браття, сестри, душа не знаходить задоволення в ньому. Для тіла вроді й добре, воно там підпригує трошечки, знаєте, сьогодні призивають молодіж, будь такими сміливими там, якщо наповняє Дух Святий, можете попригати, можете похлопати і так далі. І це є черенки чужої лози. Вас завезуть, кажуть, інкаунтер для освящення, треба, щоб гріхи десь свої прибити, де там спалити і все. Таке, такі путі, браття, сестри, це сади увеселительні. Вони заспокоюють вашу плоть. Вони нічого не мають общого з Євангелієм, з чистою наукою Ісуса Христа. Абсолютно нічого. Ну, воно так все замішано. Сьогодні, каже ворог, так хоче сказати, що то сіре все, браття, сестри, сіре зробив. Є білий колір, є чорний. Коли його змішати, воно сіре. Так воно таке християнство стало. Я нікого не хочу осудити, браття, сестри. Я хочу застерегти всіх нас, себе теж. Діти виростають, молодіж, в церквах ваших, браття, сестри, ми служимо нашому Господу, щоб коли ви оглянутеся назад, ви не сказали все, втомився в цьому всьому, нема смисла житті, нема удовольствия, а ще жатва приходить, а ще скорб жестока я. Я знаю, що є скорбі праведника, много скорбей, но всіх їх ізбавляє Господь. Він допомагає їм, він веде їх, браття, сестри. Він не оставляє. Багатий юноша сказав, на многі годи у мене вже є. Все, єш, пей, душа, веселісь. Я построю нові життя своє в Америці, побудую. Дорогі діти, які приїхали з того, від тієї країни, де ми народилися, від війни. Може, є так само, приїхали сюди, думаєте, вже маєте свої плани. Маєте, якщо будете в Божому винограднику, питатися від Божої лози, будете жити. Бог буде устрояти ваше життя. Якщо ні, дікає, браття, сестри, оця розсіння, воно може так заповнити ваші душі, ваші серденька, молоді, особливо, коли ще не знаєш, де та дорога тебе зовуть всі. Подивися, каже, що ти не будуть спасені люди, браття, сестри, а що ти не будуть спасені? Задають вопроси. Я кажу, я не знаю. Бог дає спасіння і не дає, браття, сестри. Він є суддя праведних. Но я знаю те, що якщо я не соблюджу Слово Боже, якщо я не буду питатися от лози винограду, яка є Ісус Христос, я можу бути не спасений. Господь не забере мене. Господь прийде і каже, ще буде жати в житті, ще буде скорб жестока я. Якщо ти забудеш мене, так говорить Слово Боже, браття, сестри, коли у вас будуть більше сім'ї потім одружуєтеся, і коли ви прийдете, будете мати ваших дітей, каже Господь, я забуду дітей твоїх. Яке то положення? Забув за Бога, Бог забув за мене і за дітей моїх, яких Бог дав для мене. Брака, я забуду їх. А це бути оставлений Господом. Браття, це страшне положення. Я сьогодні призиваю вас і себе, браття, сестри, коли ви
предлагаєте браття вашим сестрам. Мені висилають фотографії, сестра, рука на цьому, на грудях брата. А я кажу, що ж ти воно так положила? Каже, щоб видно було, там кольцо таке, те, що подарив брат. Я дивлюся, черенки чужої лози. Це є обряди цього міра. І сьогодні так воно зближається з цим міром. Так хочеться бути веселим, щоб гарно було, щоб воно розцвіло. Сьогодні люди не заботяться, щоб життя було благословене, сімейне. Їм треба, знаєте, я не знаю, як колись нас учили, в дом Божий йдіть за благословінням. На сади гонить, з домів виганяє. І я знаю, що це ворожа робота, браття, сестри. Батьки дорогі, служителя, раби Господні. Я розумію, коли нема свободи, коли гоняння. Ми йшли в лісах, собиралися. Хрещення приймали ночне время. Молоді сочитувалися, не можна було повінчатися, йшли в ліс і там сочитували їх, бо не було свободи. Сьогодні свобода, йдуть у веселительні міста, їх досить багато. Я вам скажу, що вчора вінчалися, хто не може поняти, де чоловік, а де жінка, а сьогодні на другий день йде молода пара, і там і брата служителя тягне за собою, бо він то не дуже хоче, якщо Божий страх має в тих садах бути. Він знає, що просити Божого благословіння, де Господь сказав, я обрадую їх в моєму домі молитви. Чому так сьогодні не хочете йти в дом Божий, браття, сестри? Чому виганяй нас на ці місця увеселительні є? І запитав одну пару з другого штата, там, особливо там, в тих штатах, де ми зараз проживаємо, туди далі, каже, все, у дома молитви не йдуть. Каже, щоб небо було відкрите, ми молитву возносимо, Бог чує нас, приймає. Скорб жестока приходить, жатва приходить. Хіба то оцей потолок є противенням тому, що коли ми взмолимося до Господа, чи він не почує наші молитви, браття, сестри? Він сказав, браття, я побудую церкву мою, врата ада її не одолею. Слава Господу! Зачем тобі увеселительні міста? Зачем тобі черенки чужої лози? Говори сьогодні слово Боже, домогой твого серця, брат і сестра. Пам'ятай, прийде жатва. І як то тяжко буває, і ти заботишся сьогодні. Так гарно на ютуб виставлять, там всі дивляться на твою молодь, на твою юність, як ти проходив, як там весілля, і весілля, весілля, весілля. Ти оглянеш і скажеш, втомився я в цій боротьбі. Нема удовольствия в них. А де ж то жатва гарна? Де ж то приємно, що було перед Господом, браття, сестри? Я сьогодні хотів би закликати всіх нас до того, хто дає вічне життя. До цієї правдивої, яка є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. І якщо ти привитий до цієї лози і питаєшся соками цієї масини, жити буде душа твоя, жити будуть діти твої в будущому, хто буде мати сім'ї, жити будеш з Господом, або Отче. І, каже, жатва прийде, сеющий в дух, а духа пожнет жизнь вічною. Слава нашому Господу! Плод є святость, а жатва приходить вічна життя со Христом. Амінь! Це слово Господнє, браття, сестри. Може, когось торкнувся Господь сьогодні в нашому собранні? Може, ти забув за Господа Бога? Ти йдеш, тобі нравиться чи музика? Чи оці, знаєте, сьогодні християни дозволяють, щоб, кажуть, то не гріх піти там подивитися якийсь фільм? Я не знаю, браття, сестри, це є темнота. Тьомне, не должны християни, віруючи, заходити дивитися хвильми. Ми повинні спішити в дом Божий, мати общення з Господом. Щоб душа твоя наслаждалася туком єлея, щоб благодать Божа касала твого серця, браття, сестри, і тоді буде добре для тебе. Там говорить слово Боже в псалмах, беззаконники цвітуть. І каже, їхній конець собі іщезнуть навеки. А написано, за праведник цвітет, як пальма, возвищається подобно кедру на Ліване. Насаждене де, браття, сестри, в містах увеселительних? Насаждене в домі Божієм, ані цвітут во дворах Бога нашого. Алілуя! О, де, браття, сестри, пристаніще, Боже слово каже, коли якийсь меч прийде, язва, обратиться народ. До храму Господа, Господь навіть звершить цю молитву, каже, я почую їх. Я істелю землю, я прощу гріхи їх. А якщо ні, браття, сестри, там написано, слово Боже, в цій самій главі 17 говорить,
ти настроїв жертвенники, ти поклонявся їм, але коли прийде той час жатви, ти подивишся, та маслина така родила досить багато сотень цих гроздів, а ти подивишся, а там 3-4 ягодки. А в другій плодовіті там повинні бути сотні, теж набагато, а ти подивишся, немає цього плоду. І Слово Боже каже, в той день обратіть чоловік взор свій Господу, Творцу своєму, і глаза його будуть устремлені к святому Ізраїлєву. Я хотів би, щоб цей час, коли ми день благодарення мали, коли ми благодаримо, хор співає, розказує, браття співають, сестри, за день благодарення, браття, себе пам'ятати, що жатва поспішає, жатва є кончина віка. І положить Господь своєму плані, скаже жнецам, жниво готове, і пусть із серця ангел, і земля буде пожата. Я так, Господи, де я буду? В закромах, як зерно чисте, чи, можливо, як ця полова? А ще, браті, сестри, на ваше покоління Дух Святий відкриває, що трудності і спитання будуть. І якщо я не був цим плодовитим деревцем в саду виноградному, Господньому саду, браті, сестри, я в усіляких містах був, там, де радость, де весілля, де все можна. Висилали деякі, знаєте, там под рук рок і репу цей танцюють, фізарядку роблять молодь, пригають руками, ногами. Ви знаєте, одежа, браття, подивися, я згадав, казала одна сестра, прийшла в одну церкву, а там цвітомузика така, різні кольори, все, знаєте, красиво. І вона так опустила голову, каже, Господи, я була в кінотеатрах цих раніше, я тебе не знала, Боже, а зараз прийшла, і їй так відкрилося, що ти знову прийшла, оцей зал, концерт. Та почали виступати, таких формах, всі, знаєте, пишнота, красиво, все блістяще. І вона каже, вийшла, Боже, направ мені, ти дав мені спасіння, вона покаялася в істинній церкві Божій. Господи, поведи мої ноги. І вона пішла туди, де прославлялося ім'я Господнє. Як Дух Святий наповнений серденько, як вона вас злікувала, Боже, в такому винограднику хочу бути. Браття, сестри, провіряє Дух Святий кожне серденько в нашому собранні, слава йому. Якщо навіть ти забув за Господа Бога твого, то він каже, якщо забуде жінка свою груду дитину, щоб не пожаліти чрева, плочрева своєго. Браття, сестри, я не забуду о вас. Ава, Отче, милость Господня ще є над нами, браття, сестри. Ще не суд, Господь, ще жатва впереді буде, браття, сестри. І сьогодні Господнє слово до мене і до кожної з нас лунає. Провір своє состояння перед Господом. Де знаходить удовольствие душа твоя? В яких садах, в яких мероприятиях? Що насаджує? Яке твоє насаждення? Браття, сестри, і музика, і концерти, і фестивалі, і рождественські вечора з юморами. І це все даються для вас. Вас будуть запрошувати. І ви щось для плоті там візьмете. Ви скажете, по плоті це красиво. Ані теж будуть спасені. А ви будете багато оправдань мати, браття, сестри. Но жатва приходить. Жатва прийде, коли скорб жестокая, коли не можна нічого поправити. А ще прийде така жатва, коли вічність відкриється перед нами, браття, сестри. Нічого не можна зробити, стукати будуть. І будуть казати, Господи, отворі нам, ми чули, ми були там. Я ніколи не знав вас. Ужас, горе, переживання, вічна розлука. І йдуть вічною погибель. Нема, дві вічності є, браття, сестри. Серединки немає. По праву стануть, водіть благословенне. Я жаждав би, ви напоїли. Ви це зробили в ім'я моє. А зараз, браття, сестри, Дух Святий в нашому собранні торопить ваше і моє серце. Я вірую і знаю, що присутність Божого Духа сьогодні, і Бог зібрав нас, хоче сказати, якщо навіть ти забув, відступив, то сьогодні повертайся до Бога, бо звертайтесь, діти, які відступили, я з вами сочитався. За вас були положені молитви батьків ваших, вам так не хочеться служити, як батьки ваші, вам хочеться все по-новому. Друзі, вони більше стали, як мама і тато ваш, пам'ятайте. Друзі ніколи не прийдуть до вас, коли ви будете хворі. Прийде туди посидівшая мать і отець. Вони люблять вас. А ще більше, для чого помирати вам не в свій час, говорить Слово Боже, перестань грішити, ми хоронимо сьогодні молодих, 17, 18, 20, 20 карав, ще будуть робити остановки, падуть на перекрестках, хуліться многие і більше не встануть. Я кажу, Господи, пощади наслєдє наше.
Слово Боже каже між притвором і жертвенником, да плачуть священники, служителі Господа, і кажуть: Господи, пощаді твой народ, Ава Отче. Слышишь ли, плаче твоя душа? Жизнь не такая ей здесь на земле нужна, чтобы услаждать только тело свое, жить по плоти. Бог сегодня призывает жизнь по духу, жизнь святой жизни, и зарплата великая, жатва будет, вечная жизнь. Аллилуйя! Ава Отче, Дух Святой, фрамене лаудиш, Ава Отче, обозривай твоє деревце, братя, сестри. Для когось був цей останній, може для когось уже цей останній рік. І каже, хозяїн сказав вже, зрубай це деревце. А він умоляв, а він просив на цей рік. Уже приходить до закінчення, а я такий же, як був вчора і третього дня. Плодів немає. Свято мені так стидно ходити сьогодні, знаєте, як ходять. Мені нравиться, як всі люди ходять. Ми зблизилися з цим міром, нам так нравиться, браття, сестри. А плаче душа твоя, вона від цього не насищається. Істинне наслаждення для духовної житті християнина, молодого чи старшого, коли ти відчуваєш, що ти є з Господом, Господь – путєводитель житті твоєї. Амінь. Ава Отче, там ні з чим не зрівняється, ні з яким багатством цього світу, домами, багатствами, лісами, природою, браття, сестри, те, що створила Божа рука, не зрівняється з цим, браття, сестри, коли твоя душа в єдності з Господом. Ава Отче, він утішає, він, Господь прощає, і сьогодні каже: я тебе не забув. Я написав твоє ім'я на долонях своїх, стіни твої завжди предо мною, Ава Отче. І він ще сьогодні в цьому собранні милість дає для нас. Слава Ісусу, браття, сестри. Ще жатва не приходить, вже вона поспішає, вона буде скоро, браття, сестри. Но сьогодні ще милость Господня. Розпахуйте новину у себе. Так написано, браття, сестри, і во время взискать Господа, щоб пожати милость від Нього. Слава нашому Ісусу. Хто бажає в нашому собранні, брать? Я думаю, що є багато тих сердець, які, можливо, вже відійшли. Господь каже: якщо ти забув і не навертаєшся до мене, то я, ти в устах близько до мене, а я далеко стою від серця твого. Ісаїя говорить, пророк. В устах слово про Бога, пісні, прославлення, може ще якісь процвітання говорить, проповіді очей много. А в устах, а серце далеко від Бога. Нам треба так з'єднатися з Господом, щоб бути близько з Ним, як Іван каже: на грудях твоїх, Ісус, ми співаємо псалом, успокоюсь я, успокоїться серце моє. О, Дух Святий, хай він візьме уділ, браття, сестри, це собрання. Ава Отче, хай Дух Святий управить кожним серденьком. А ми провіримо, які то саджанці, що то я возрощую своєму винограднику, що там є, браття, сестри. Єсі насаждення черенки чужої лози, оці саджанці, яких томиться душа твоя, не знаходиш удовольствія, скоріше перекопуй цей сад. Очищай своє, браття, сестри, серденько очищай. Там вже насіялося багато. Тобі нравиться, тобі сьогодні досить багато предлагається, браття, сестри, так званому християнстві. І люди все їдуть, їдуть, віддихати треба. І це все треба, може, дечого якась є там доля, чуть-чуть, браття, сестри. Але в основному втомиться твоя душа, істинний спокій, заспокоєння, коли ти приходиш до Господа. Ава Отче, а він чує твою молитву. А він відповідає тобі, а ти маєш єдність з ним, Ава Отче. І так проходить життя, дивися, благословив Господь справа, дивися зліва, дивися, народжуються діточки, думай: Господи, як я буду жити далі? Немає, зарплата та сама, приходить начальник, каже: тобі повишається зарплата. А те, дивися, діток Бог дає і на діток дає. Слава нашому Господу. Дорогі браття і сестри, молодіж, отаке прекрасне життя з Ісусом. А в кінці вічна жизнь. Ава Отче. І як багато за це пренебрігають. Сьогодні люди стараються життя врятувати. Є медики, які, знаєте, спасають життя людей, десь аварії, летять швидко спасти, продовжити життя людини. А я так подумав: Господи, яка то велика зарплата твоя за те, щоб я був сьогодні в собранні, відчував присутність Господнього Духа, щоб Господь руководив моїм серденьком, що я відчував, що Господь є зі мною, браття, сестри, яка то була ціна заплачена. Це жертва Ісуса, Ава Отче. Я не приглашаю вас у веселительні сади, я приглашаю вас на Голгофу до Ісуса. Скермана лаудиш.
який молився, казав: «Прости їм, ібо не знаю, що ділають». Його шлях на Голгофу. Я туди вас приглашаю, браття, сестри. Хто давно вже був в єдності з Господом, хто нуждається в покаянні, є путь освобождення. Не в інкаунтерах, не в записках ваших, прибування ко Христу, спалювання ваших кострах. Ні, браття, сестри, це усилительні сади. Істинне прощення дає Христос в нашому іскреному розкаянні, відповіданні, відкритті наших гріхов. І тоді душа освобождається. Ава Отче, і заведе Господь свій сад, Господній сад, в церкву Божу. Там радість наповняє серденько твоє. Ти хочеш для нього жити. Ти посвятив своє життя для нього. Ти взрощуєш сім'ю. Твоя душа знаходить задоволення. Господь моя сіла, Господь моя пєсь. Ти співаєш, навіть внутрішність ночі твоя співає. Ти споминаєш у путях древніх. Ти йдеш тим путем, який сказав Христос: я путь, істина і життя. Це істинне задоволення для вашої і моєї душі. Алілуя! А якщо ти вибрав другий шлях, браті і сестри, сьогодні повертайся, каже: «Остановіться на путях ваших, розсмотріть в путях древніх». Він старий путь, він не дуже такий зручний для нас, браття, сестри. Современний завжди легший, широкий, там досить багато йдуть людей. Но узкий путь один є, браття, сестри, і кінець, яка то гарний кінець є, узкого путі, тісні ворота, ограничення є. Кажуть: «Так не вдівайся, сестричко, туди не ходи, Дух Святий, хай наповнить твоє серденько, вузенька дорога, освящення, путь святості, браття, сестри, а жатва приходить, а конець приходить, вічна життя, алілуя, кров завета, милость Господа». Я відчуваю, браття, сестри, як його велика робота сьогодні в нашому собранні. Це не просто слова. Я думаю, отак прислухайся до свого серденька і скажи: «Господи Боже, що ти? Де то я ходжу? Подивися на своє состояння душі своєї. Якщо ти бачиш, що сльози наповняють твої очі, спіши сьогодні до Ісуса. Ще в нього є любов, в нього є велика милість. І якщо перереш свою духовну нивку, чужиці, позабираєш ці чужі лози, вони не треба для тебе, браття і сестри, повикидаєш ті касети, диски з твоїх автомобілів і не будеш слухати того року і репу, бо воно не є християнське. Господь наповнить Духом Святим твоє серденько. Ти будеш молитися Духом Святим, коли будеш їхати в автомобілі». Я пам'ятаю тих братів і сестер молодих, коли після собрання хороше каже: «Я сіду в автомобілі, а Дух Святий наповняє моє серденько». Молиться, сповняє Духа Святого Господь. Оце є радість. Вона не приходяшна, вона вічна є радость. Скермана лаудиш. А є сіні, браття, сестри, увлічення, розвлічення. І так досить багато для вас сьогодні, воно, знаєте, преподано цим світом, міром цим. Сатана хоче збити вас з правдивої дороги. Я сьогодні призиваю вас в ім'я Ісуса Христа, браття і сестри, переглянемо кожен себе внімательно і послухаємо, що Господь говорить до мого серденька. Давно вже ти чув голос Господній, ти чув багато голосів, ти не можеш навіть їх розрізнити. Тобі кажеться, що Господь навіть говорить, і багато дечого, браття, але тільки кажеться. Господь, коли говорить, серце плавиться, а душа до нього прибігає. Хочеться плакати, хочеться ісповідатися, ідеш до Господа, і там настоящий віддих. Обнімає тебе своєю теплотою, зогріває тебе, говорить твого серденька, яка: «Сину, донько, служи для мене. Я віддав життя своє за тебе, я тобі все дам, і дам будущність, прекрасну, вічну життя. Чому ти проміняєш на це срібло, на це временне? Воно все тимчасове, проходяше. Сьогодні багатий, завтра підеш просити хліба. Таке життя наше, брат, здоров'я не стало, нема нічого, браття, сестри. Істинна життя з'явилась через Ісуса Христа, і Бог дав самий більший подарок з неба. Це Ісуса Христа, Сина Божого. Амінь. Ава Отче, Дух Святий, і він сьогодні в нашому собранні, браття, сестри, зібрав, як пташка пташенят, під свої крила, хоче нас зогріти всіх, і хоче ще милість проявити для многих, і сказати: «Дитя моє, сину мій, донько моя». І для це, і це хватить для тебе, браття, сестри. Коли він скаже: «А якщо ти забув за Господа Бога, да розвів ці сади в своєму серденьку, там посів дечого багато, сьогодні переори цю нивочку, спомочи Господню, скажи: Господи, я бажаю, щоб твій дощ благодаті оросив моє серденько сьогодні, в цьому собранні». Не слухай, голос каже твоєму серденьку, вже навіть декого торопить Господь, я відчуваю це серцем. Но для деяких каже голос: «Ти ще будеш ще заклик,
буде ще вечором. Для когось ще може буде, но для тебе сьогодні голос Господній в цьому собранні. Лично до твого серця говорить Господь. Амінь. Або Отче. І що він скаже, браття, сестри? Скаже, мір дому твоєму, мір душе твоєї. Чого ти відступив від мене? Навертайся, який відступив, біжи бігом до мене. Я зогрію своєю теплотою. В мене є кладове неба, в мене є багатство нев'януче. Я одару дарами Святого Духа. Хто з вас молиться, браття і сестри, для создання Церкви Божої, щоб Бог одарив дарами Святого Духа, щоб були ці дівчата, які пророчество мають, дар пророчества. Хто про це сьогодні молиться, юнаки, що бачили видіння від Господа? Це праця Святого Духа. І Господь сьогодні вибирає цих сосудів, які будуть вивчати славу Божу. Каже, вселюся в них, буду ходити в них, буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Амінь. Стук неба, глас міра, фарамін. Аво, Отче, готуємося, браття, сестри, я думаю, помолимося зараз перед нашим Господом. Ще буде звершена молитва серед нашого собрання. Аво, Отче, молітне собрання. І Господь проговорить до нашого серця. Він говорить, браття, сестри, через псалми, через вірші, пісні. Він говорить. І через благодать Святого Духа він ще буде говорити до твого серця. Алілуя. Але ка не зроби запеклим серця твоє, коли він говорить, відкрий своє серденько, або Отче, прийми слова від Господа, жити буде душа твоя, або Отче, ти будеш на лозі питатися соками маслини, жити буде душа твоя, сім'я твоя буде в ограді Божій. Або Отче, кламенту рабадалаудиш, а єсть нет, каже Господь, я розрушу ограду, я заберу, і принесеш гроздиці, кай дикі ягоди принес виноградник, любиме насаждення Господнє. Брати і сестри, вам все дано для житті і благочестя сьогодні. Чому ти йдеш? Чому завжди йдеш на ті безплодні поля Моавіцькі? Чому черпаєш ту воду із Ніла, коли Бог предлагає живі істочники живої води? Або Отче, і він сьогодні в нашому собранні, як той, який заботиться про тебе, твою душу, обкопує твоє деревце, образно кажучи, твою душу, і каже, оставши на цей рік, оце до кінця року, якщо не принесе, то зрубаєш. А сьогодні приноси плоди во ім'я Господнє, святость, а конець вічна жизнь. Ростіть, цвітіть, плоди приносіть прекрасної міри насліддя Христа. Ах, Дух Святий, Ава Отче, скіпетр Божий простерти, браття, сестри, для многих душ в нашому собранні. Ще не суд. Ще милость Бог являє, Ава Отче, но прийде час, і буде судитися время на час суду з Дома Божого. І прийде така скорб жестока, і ти не будеш знати, що робити. А голос Духа Святого ще сьогодні звучить в нашому собранні. Амінь. Амінь. Скарма наводиш.